Готові зустрічати учнів. Навчальний рік у Вінницькій міській територіальній громаді для більшості школярів розпочнеться в офлайн-режимі. За згодою батьків, які повинні написати відповідну заяву. Втім, частина ліцеїв працюватимуть за змішаною формою. Кожна школа створює свій розклад навчальних занять. Відвідувати ліцеї зможе стільки дітей, скільки вміщатимуть укриття у навчальних закладах. Із 44 шкіл комунальної форми власності 20 шкіл будуть навчатися очно, тобто офлайн, 21 школа буде навчатися в змішаному режимі і 3 школи, принаймні на початку року, будуть навчатися дистанційно. Це школи на приєднаних територіях. Там зараз закінчується облаштування найпростіших укриттів. І я прошу розуміння наших батьків вінницьких, нашої громади, тому що все рівно треба враховувати, що зараз військовий час. І що насамперед у всіх закладів освіти це головне, це безпековий факт.